Вітаю вас на першому міському. Це новини на календарі вівторок, 24 листопада. Про події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Ірина Коробко. Спочатку про головне. Формула сортування відходів у Кабміні змінили систему розрахунку тарифів на вивезення сміття для населення. Практично 50% не осталось платити за 50% вивозу. На вулиці Торговій зрізали одне з найстаріших дерев Одеси – 200-річну тополю. До неї водили екскурсії та навіть складали легенди. Сьогодні вже обласна екологія примірно посчитала ущерб, це вже за 100 тисяч. В Одесі відзначили День моржа. З півсотні відчайдухів занурилися у море на пляжі Ланжерон. У тебе так трохи примерзає ступня, і тебе якось так обжигає, і здорово. Ці та інші теми далі у нашому випуску. Оновилися та прийняли присягу. У міськраді пройшла перша сесія депутатів нового скликання. Склад мерії змінився більш ніж наполовину. Щонайменше 38 з 64 обранців стали депутатами міськради вперше. Підтримати їх на Думську прийшли колеги-однопартійці з інших рад, численні помічники, особисті фотографи і охорона. Після короткої довідки від глави територіальної комісії про офіційні підсумки виборів Олег Філімонов, як найстарший володар мандата, зачитав присягу депутата Одеської міськради. Присяга депутата Одеської міської ради. Я волею територіальної громади міста Одеси, обраний депутатом Одеської міської ради, присягаю дотримуватись Конституції і законів України, охороняти і відстоювати права та законні інтереси міської громади та її членів, діяти лише в інтересах міської громади, не використовувати депутатський мандат в особистих цілях. Тільки-но усі обранці отримали свої нагрудні значки депутатів, в першій сесії оголосили 20-хвилинну перерву, щоб сформувати фракції. Їхніми лідерами в Одеській міськраді стали Олег Брендак від «Довіряй ділам», Олексій Потапський, «Європейська солідарність», Вадим Мороховський, «Слуга народу», Ілля Фрейман, «Партія Шарія». А ось хто очолюватиме фракцію ОПЗЖ, поки не визначились. Предвиборна і виборна риторика закінчилася. Хамство, грубость и другие безобразия закончились. Сегодня нас объединяет, как я уже сказал, наш город и люди, которые в нем живут, люди, которые хотят видеть результат. Одеська мерія планує витратити майже 12 мільйонів гривень на розробку проєкту будівництва тунелю на площі Толбухіна. Відповідний тендер управління дорожнього господарства розмістила на платформі публічних закупівель «Прозоро». Переможець має розробити документи для реконструкції розв'язки на перетині Люздорської дороги з вулицями Краснова, Толбухіна, Академіка Філатова. Дорожники у техзавданні намітили сміливі плани. Транспорт через площу Толбухіна буде пересуватися на двох рівнях по кільцевій розв'язці зверху і через тунель внизу. Нагадаю, концепцію, що представили ще в жовтні, перед виборами, жорстко розкритикували незалежні експерти та назвали її фантастичною. Лише за попередніми розрахунками реалізація може коштувати до мільярда гривень, і вона стане найдорожчим проєктом за всю історію міста. Дороги не тільки для машин. В Одесі за кредитні гроші Європейського банку планують побудувати велодоріжки з селища Котовського до центру. Разом із цим у місті обладнають 100 пішохідних переходів. На 50 з них зебру підсвітять, а на іншій половині піднімуть, як на площі 10 квітня. Це має сприяти зниженню швидкості з боку водіїв. Також у рамках проєкту в районі Слободки та Київської траси зроблять два перехрестя з круговим рухом. Розпочнуть роботи після узгодження усіх адрес, а закінчити мають до 2023 року. Нагадаю, Одеса стала одним з 5 українських міст, якому вирішили виділити гроші під льготний процент для зменшення смертності на дорогах. Узгодження кредитних умов триває з 2018 року.
На вулиці Торговій зрізали одне з найстаріших дерев Одеси – 200-річну тополю. До неї водили екскурсії та навіть складали легенди. Кажуть, що дерево посадив Олександр Пушкін. Проте достовірно це невідомо, як і те, хто ж зрубав тополю. Чиновники перекладають провину один одного, а мешканці двору та гіди вимагають справедливого покарання. Тож, хто винен, дізнавалась Ксенія Козак. Канадська тополя на вулиці Торговій – донедавна одна з найвизначніших локацій одеських екскурсоводів. Відомо, що саме з цим деревом пов'язують безліч легенд. Зокрема, і те, що висадив її Олександр Пушкін, який тоді був закоханий у Амалію Резніч. Правда це чи ні – питання риторичне. Однак достеменно відомо, що тополя була пам'яткою природи, яка мала охоронятися законом. Раніше навіть була відповідна табличка. До речі, тут біля цієї тополі теж була така табличка. Вона була ще зовсім недавно. Її немає, ну, мабуть, кілька місяців її немає. І я вважаю, що це була така неоголошена підготовка до того, що ми зараз бачимо у цьому дворі. Одеська екскурсоводка Ганна Купрій написала про знищення легендарного дерева на своїй сторінці у соцмережах. Відомо, що тополі було майже 200 років, вона була за вишку у 40 метрів. Наразі спеціалісти сумніваються, що після такої обрізки дерево виживе. Місцеві такими діями обурені, так само, як і представники міськ Зелентресту. Дерево кранировано где-то на 50%. Я би сказав, навіть ужасно кранировано. Не знаю, виживе це дерево після цього чи не виживе, тому що посрізали всі скелетні ветки. І коли він виїхав на місце, перезвонив нам. Директор прийняв рішення обратитися в поліцію. На місце виїхала поліція і визвали обласну екологію. Сьогодні вже обласна екологія приблизно посчитала ущерб, це вже за 100 тисяч. Як стало відомо пізніше, спилом дерева займалася компанія «Ренесанс». І що найцікавіше, представники запевняють, усі необхідні документи, узгоджені міськ Зелентрестом та, власне, департаментом екології в них є. І навіть показують. І взагалі, кажуть, спиляти гілки вирішили через відповідні звернення громадян. Це копії, пожалуйста. Це департамент, це рішення департаменту екології, в який входить Зелентрест. Ми к ним обратились, ще раз розкажу вам процедуру. Тут ряд деревьев, которые, то есть мы обращались на наш по обращению граждан, там обслуживающая организация, к нам обращаются жители по тем или тем вопросам. И мы собрали ряд волнующих нас моментов, привлекли специалистов для того, чтобы они дали оценку. Наразі усі зрізані гілки прибрали. Керівництво компанії запевняє, після таких заходів дерево ще має вижити. Ксенія Козак, Костянтин Марченко, Перший міський. Не було і не буде. Громадські активісти збираються подати до суду на міське управління дорожнього господарства. Усе через тендер на капітальний ремонт вулиці Черняховського. Людей обурило, що чиновники вирішили не облаштовувати велодоріжки. За словами представників управління дорожнього господарства, усе через вузьку частину вулиці, де начебто немає для цього місця, а також через тип робіт. Представники мерії впевнені, що при капітальному ремонті, на відміну від реконструкції або будівництва, велосмуги облаштовувати не потрібно. Активісти, в свою чергу, посилаються на нові будівельні норми та кажуть, що чиновники просто маніпулюють поняттями. По словам представителя управління дорожнього господарства, вони проводять капітальний ремонт, і якоби при капітальному ремонті не обов'язково соблюдення будівельних норм. При этом на улице Черняховского собираются переносить остановочные комплексы, собираются делать карманы под остановочные комплексы, парковочные карманы. Это есть изменение геометрических параметров, и это есть уже не капитальный ремонт, а реконструкция. То есть здесь дважды неправо управление дорожного хозяйства, но, к сожалению, они общественность не слышат, они считают, что они делают все правильно. Додам, що наразі активісти вже подали стосовно тендеру скаргу до Держаудитслужби. Нагадаю, конкурс на проведення капітального ремонту вулиці Черняховського оголосили 30 жовтня. Загальну вартість робіт оцінили у понад 40 мільйонів гривень. Наразі вже обрано переможця – компанію-підрядника, яка запропонувала виконати роботи за 39 мільйонів та 334 тисячі гривень.
І ми йдемо далі. Обласна прокуратура розслідує 15 кримінальних проваджень щодо забудови узбережжя. Це стосується зведення багатоповерхівок на Золотому березі, 13-й станції Фонтану та інших прибережних зонах. У деяких випадках вже вдалося домогтися заборони на проведення робіт. Йдеться про ЖК «Графу Моря» та «Лямер» на 13-й станції. Прокуратурі також запевнили, що у разі ігнорування заборони забудовником буде складатися окремий протокол про невиконання рішення суду та притягнення до відповідальності. Також обласна прокуратура призначила низку експертиз щодо законності видачі дозволів з боку профільних управлінь. Ми направили більше 30 зараз запитів по всій набережній, витребувати інформацію, дозвільні документи, де погоджували органи контролю на здійснення будівництва і призначали експертизи. Ви розумієте, що це не робиться за день і навіть не за місяць, поки в нас будуть результати експертиз. Формула сортування відходів у Кабміні змінили систему розрахунку тарифів на вивезення сміття для населення. Правки передбачають, що при сортуванні та переробці люди зможуть суттєво економити. Але фахівці пояснюють, одноосібно мешканці будинків не зможуть це зробити. Долучитися мають усім ОСББ чи ЖКСам. Отже, як цифри у формулі та бокси у дворах можуть допомогти вашому гаманцю, дізнавалася Анастасія Дементьєва. Об'єм відтепер дійсно має значення. Відповідно до нової постанови Кабміну, українці не платитимуть за сміття, яке може стати вторсировиною. Тобто об'єм перероблених побутових відходів просто виключили з формули тарифу. Таку норму передбачили ще у 2018 році у новому законі про житлово-комунальні послуги. Але тепер формулу остаточно включили до порядку послуг. На теперішній час люди дійсно мають можливість суттєво економити на смітті, каже громадський активіст Олександр Степанюк. Ось тільки знизити тариф можна, якщо до питання відповідально підійде і управляюча компанія, і самі мешканці будинку. Пластик займає приблизно від 40 до 60% об'єму контейнера. Раніше я вивозив, скажімо, 100%, включаючи пластик, вивозив 30 разів контейнер в місяць. Сьогодні, за счет того, що я встановив сітку для пластика, объем несортированных отходов уменьшился практически в два раза. То есть практически 50% мне осталось платить за 50% вывоза. Спеціальні бокси для сортування в Одесі надають декілька волонтерських організацій. До речі, абсолютно безкоштовно. Компанії мають з цього свою вигоду. Пластик потім можна продати. Щодо вивезення твердих побутових відходів, в Одесі тендер виграли 4 компанії у 4 районах відповідно. Ті, які вже давно на ринку. Вони взагалі не зацікавлені у переробці, запевняють експерти. Олександр Трофимчук – юрист керуючої компанії, яка консультує понад 40 будинків. Каже, люди вже давно хочуть сортувати, та на практиці це непросто. Є ряд запитів від будинків до сміттєвивізних компаній – «Союзу», «ТВСРУС». Надайте нам, будь ласка, сортувальні бокси для того, щоб ми сортували сміття. В одному з будинків навіть його поставили, але потім забрали. Ми зверталися знову, щоб його встановили, але наразі результату немає, поки не встановили. Екологи, в свою чергу, кажуть, в Одесі не вистачає інфраструктури для сміттєпереробки. В нас є лише 3 приватні сортувальні станції, де сміття ділять на фракції та відправляють на переробку. Ось тільки знаходяться вони біля великих ТРЦ на околиці, та охопити ціле місто просто не можуть. Тому майже всі відходи вивозять на так звані полігони, а по факту – стихійні звалища. В Одеській області не існує справжніх полігонів. Чому? Тому що вони не мають нормальних оснащення, тому що справжні полігони вони мають і шари захисту, і там систему відведення і газу, і тому інше. Тому, по-перше, це, як я сказала, це інфраструктура. Інфраструктура – це і сортування станції, і, можливо, великі якісь комплекси. Отже, щоб заощаджувати на сортуванні, спочатку потрібно створити для цього умови, кажуть фахівці. Проте об'єм сміття в Україні зростає. Цього року до звичного об'єму відходів додали ще медичні маски та пляшки з-під антисептиків. Анастасія Дементьєва, Олександр Пережилін, Перший міський. Працювала у крамницях, лікарнях та навіть у храмі. Одеські копи затримали 28-річну крадійку-рецидивістку. До нашого міста вона приїхала з сусідньої держави та вже має кілька судимостей. Злочини жінки потрапили на камери відеоспостереження. Наразі її підозрюють у крадіжці телефонів вартістю від 5 до 40 тисяч гривень. Двох потерпілих вона обікрала у медичних закладах на території Суворовського району, ще двох у соборі та в дитячому магазині у центрі міста. Своєї провини жінка не заперечує, тепер їй загрожує до 5 років в'язниці.
В Одесі відзначили День моржа. З півсотні відчайдухів занурилися у море на пляжі Ланжерон. Подію перетворили на карнавальну ходу, очолили заплив морський цар Нептун, тьотя Соня та два лікарі. Хоча останні можуть і не знадобитися, якщо правильно укріплювати імунітет, кажуть моржі. Тож, як краще загартовувати організм? Дивіться далі у сюжеті наших кореспондентів. Температура води около 8 градусів. А от повітря ще холодне, не більше 1 градусу тепла. Утім, моржів це не бентежить. Зимові пуховики та куртки змінюють на святкові купальні костюми. 24 ноября празднується Всемирний день моржа. В этот день защищают таких животных, как моржей, как бы они там мигрируют, но как мы являемся моржами, поэтому мы тоже себя считаем в этот день. Это такой как бы день, когда к нам приходят новички в этом году, то есть если они доходят до этого времени, то есть это такое переходное время, когда вот действительно воздух уже холодный, то есть уже более сложно раздеться, вода еще более-менее теплая, но уже не такая, как летом. Цього сезону новачків чимало. 16-річного Сашка привів батько. В майбутньому хлопець мріє поплавати в ополонці. Я взагалі новичок. Це перший для мене сезон, але з кожним разом все інтересніше і інтересніше. Ну, нові емоції з кожним разом, коли вода холодна. До занурення готуються за допомогою руханки. Необхідно добряче розігріти м'язи. У воду йдуть кілька десятків людей. Дехто скаржиться на занадто теплу погоду. Коли сніг, получаєш, мабуть, в 3 рази більше удовольствия, ніж коли купаєшся в звичайній воді. Тому що впечатлення було, коли було мінус 11, виходиш з моря, а у тебе так ножка примерзає ступня, і тебе якось так обжигає, і здорово. Очолює моржів морський цар Нептун, тьотя Соня та два лікарі. Кажуть, такі купання зміцнюють імунітет, а ще економлять гроші. Жартують відчайдухи. В общем, мы зимой приходим погреться в воду. Да. Так как сейчас газ дорого, отопление дорого, так приходим на море греться. І оздоравлюватися, да. Втім, просто так почати купатися у крижаному морі небезпечно для здоров'я. Потрібна підготовка, пояснює тьотя Соня. Желательно после лета не останавливаться или обливаться дома. У меня мать, например, астматики, она уже 3 года обливается дома, закаливается. Слава Богу, как-то обходимся без болезней. Счастье хочется еще, но этого делать нельзя. Но потому что организм вырабатывает эндорфины, радостно, очень приятно. Хочется еще раз, но нельзя, потому что организм может отреагировать по-другому. Якщо хочеться більше, то треба з кожним разом знаходитися по чуть-чуть дольше в воді. Завершилось зимове купання нагородженням першачків та гарячим чаєм. Віталій Гарнов, Єгор Коваль, Перший міський. Отже, кожен загартовується як може. А в нас на сьогодні все. Бережіть себе та близьких. Залишайтеся з нами. Все буде добре. До зустрічі на Першому міському.